Українським військовослужбовцям підвищили пенсію. Середньому на 1500 гривень на місяць. Відповідне рішення прийняли на засіданні уряду. Володимир Гройсман пообіцяв, що пенсії за січень перерахують і виплатять їх уже за новими ставками. Весь перерахунок в цих параметрах буде здійснений з 1 січня 2018 року. З сьогоднішнього дня розпочнеться робота нарахувань нових пенсій військовослужбовцям.